За вікенд з 9 жовтня по 11 на території міста зареєстровано 161 новий випадок захворювання на коронавірус. Про це інформують у Смілянському міському лабораторному відділенні Державного управління Черкаський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Госпіталізовано троє осіб, контактних за місцем проживання маємо 345 осіб, одужало 18. Таким чином, статистика є надзвичайно сумною. Лише за останній тиждень зафіксовано 319 випадків захворювання на коронавірус. Загалом у місті Сміла на коронавірусну хворобу COVID-19 хворіють 648 осіб. З них 115 госпіталізовано, 533 знаходяться вдома на самоізоляції під наглядом сімейних лікарів. З початку пандемії по місту Сміла захворіло на коронавірус 1042 особи. З них 394 вже одужали і мають негативні результати ПЛР.